Як у Збройних силах України нині працює розвідка? Чи достатня її кількість і які функції виконує? Ну, на жаль, не можна сказати, що нашої розвідки дуже багато і її завжди всюди вистачає. Функції виявлення, знищення ДРГ – це військові незаконні формування, які приходять з окупованої сторони на нашу Україну. Де працюєте зараз? І от особисто ви, де вам, якщо можете, про що сказати, де доводилося побувати, так? І що доводилося побачити? В зоні АТО я вже з 2014 року, спочатку цієї незафіксованої війни з агресії зі сторони Росії. Був по всій Луганській області, по всій Донецькій. Як часто взагалі доводиться ловити тих, кого ви і шукаєте на території України? І якщо можете, розкажіть про те, хто ці люди? Спочатку війни це були і українці, це були і Донецької, і Луганської області місцеві жителі, російські військові, найманці. І вони так і залишилися. І так відтоді, так і зараз. Просто в кожних місцях вони є по-різному. Де більше військових, де більше найманців. У 2014 році такої визначеної лінії розмежування не було, і працювали незаконні формування по всій Луганській, Донецькій області, де ми працювали, їх виявляли. Зараз на лінії розмежування появляються незаконні формування, які намагаються пройти лінію розмежування. Ну, лінія розмежування теж не спить, і вона їх виявляє та по можливості або затримує, або відганяє в бік позад. То може стати розвідником нині, так? Що для цього потрібно зробити і якими чи фізичними, чи моральними якостями ця людина має володіти? Ну, насамперед потрібні і фізичні якості, і моральні якості, тому що ми не є структурою десантно-штурмова, ми є спеціальний підрозділ, який ще й думає, що йому робити, як йому робити, і в якій кількості, і коли, і як. Любий громадянин України може звернутися до військомату, до частини, якщо він проходив всі тести, які нам потрібні для проходження, да, його приймають. Моральні якості в людини це повинні бути і взаємоповага один до одного, і вміння спілкування, знаходження спільної мови, тому що ми кожен день відповідаємо один за одного. Ми кожен день прикриваємо один одного, і ми повинні розраховувати один на одного, тому що в будь-яку секунду, в будь-яку мить ми можемо попасти чи під обстріл, чи в засаду. Тобто ми повинні розраховувати на своїх товаришів. І для цього підбираються і працюють і психологи наші, чи здатна людина пожертвувати навіть собою, щоб закрити інших, щоб вони вижили, тому що це приймається рішення дуже швидко і в реальному по времені не можна сказати, це в долі секунди, коли ти маєш прийняти правильне рішення. Так в нас останній раз був загинув військовослужбовець, заступник командира групи. Він собою закрив кулеметний розрахунок для того, щоб поранені хлопці могли відійти. Він їх заставив затихнути, але ціною свого життя. Розкажіть, будь ласка, про цю людину, як його звали, звідки він? Це Матвієць Рома, він сам з Білогірського району, 27 років хлопцеві. Дуже добра людина, дуже чуйна, він ніколи не відмовлявся від допомоги. Чи бували ще якісь такі випадки? Ну, в нас в підрозділі 5 чоловік загинуло. Це в період за цих 2,5 роки війни. Кожний період якогось часу. Деякі військовослужбовці загинули під час артилерійського обстрілу, деякі під час зіткнення. Луганський аеропорт, Дебальцево, дуже багато моментів. Які потрібно подолати перешкоди для того, аби от, власне, бути розвідником? Ну, фізична підготовка – це дуже великий процес, тому що у нас робота складається в тому, що ми можемо проходити і 10 кілометрів, і 20 кілометрів по місцевості лісу, і під гори, і де ми, ну, люба місцевість. Треба вміти витримувати фізичне навантаження,
це не тільки самому прийти, а ще й принести на собі певну кількість ваги. Тобто є спеціальна програма, по якій відбираються хлопці по фізичній підготовці. І це і підтягування, це і кроси, і так далі. Ті території, на яких вам доводиться працювати, вони густо, скоріш за все, заміновані. Яким чином тут працюєте? Дуже чекаєш багато чого незвичного. Тому що стандартне замінування і так далі, воно вже закінчилось і почалося фантазування, яке може дуже просто маленька якась річ лежати, це може бути якийсь чинник для того, щоб зірвалося. Працюють інженери, навчаються інженери, проводять такі самі заняття, і ми на них надіємося, що вони нас проведуть далі.